Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги ці всі речі будуть виставлені на аукціон Віоліті. Будемо так казати, ось така ось рахолочка. І почнемо. Ось така ось пам'ятна медаль Ленін, місто Ленін 1970 року. І 1970 року ось такі ось однакові настольні медалі. Ось цікавим покриттям. І оця ось медаль також Ленін 1870 року. Дата народження, здається, якщо я не помиляюся. Ось такі ось медалі будуть виставлені на аукціон Віоліті. Ссылки на мій профіль я скину буквально. Виставляти це дуже буде великий список. Ось такі, на мою думку, цікаві значки. Страхування автомобілей. Необхідно і вигідно. Госстрах. Такий ось цікавий значок. Такий ось значок також Госстраху. Але вже має інший вигляд. Теж доволі таки цікавий. Машина моя застрахована. Далі у нас ось такі ось брелки, я не розумію, давали подарунок, якщо страховий автомобіль, давали ось такий ось подаруночок, Госстрах, такий же самий. Так, що у нас ще є Госстрах, у нас є ось таке, така ж сама, а тут у нас третя. Це вже відрізняється, ВАЗ-2108, також надіжна гарантія, Госстрах. У даній лоті ось такий ось цікавий раритетний головоломка брелок. Також буде виставлено опціон Віоліті. Ось СССРовський, можна сказати, антистрес. Якщо вам буде цікаво, переходимо в профіль, в ссылку. Ось такий ось брелок у нас. Госстрах вашим услугам. Цікавий брелок. Сподіваюся, відкисний, ще я їх не дивився. Так, такий ось брелок у нас Камське об'єднання. 1977 год. Набережний Челни. Такий доволі тяженький. Так, 60 лет Госстрах СССР, такий ось значок з ціною. Ціною у нас, в принципі, значки не дуже цінні. Так, це у нас що за значок? Так, Українське товариство охорони природи. Без значка, а без ціни, так що може щось коштувати там значок. Давалися як подарунок. Так, страхування дітей. Також значки не продавалися, а були як давалися подарунок. Так, страхування дітей також. Ціна 15 копійок вже з ціною. Ось такі ось общество Ігалюбов. Ну, вже відео у нас було з значками. І там такий значок був. Теж давалося як подарунок. Так, ось така ось значок. Кремль, Москва. Роблю такий дуже білий, швидкий огляд. 20 копійок. Буде виставлено опціон Віоліті. Незрозумілі для мене значки ось такі. Бакеліт може, може не бакеліт, не знаю. Ну, щось ось таке ось з пластику зроблено. Скільки тут два штуки. Що воно таке, я, чесно говоря, сказати не можу. Ось такий ось цікавий значок, що я не дивився. Це у нас панорама. Ліванська епоха, епопея, 1877 год. Рік. Без ціни значок. Общество книголюбов вже такий значочок був.
Так, значок з Леніном червоний. Ціна. Дійкова ціна. 0 копійок, що ли? У мене їх тут два, подивимося, що на цьому написано. На цьому у нас ціна 30 копійок. І є теж якийсь штемп. Ось такі два значки маємо. Так, значок. Шибка. Тоже у нас без ціни. Так, це у нас така цікава. Моя машина застрахована. Вашим страх, вашим услугам і страх к вашим услугам. У нас таке цікаве, що все воно зроблене, не знаю, так і буде виставлятися на опціон. І у уліті. Так, що у нас далі? Далі. Ось така ось брошка. Чесно говоря, ніяких клеєнь, нічого не бачу. Тяжка металева, що вона себе представляє. Не можу сказати, виставлю на опціон і уліті. Там нас далі покаже. Так, карта Радянського Союзу. Коли обламалась, да, десь в пакеті перегнулася і обламалася з інша частина. Я думаю, що в принципі. Так, сувенірні медалі також у нас є, будуть виставлені. 50 лет вооруженных лиц СССР. Думаю, их выставлю одним лотом. Мені медалі. Побачим, що там у нас буде по ціні. Ось така ось шпилька. У нас шпилька значок. Вугі. Чи не вугі? Також піде на огляд, ой, на виставлення, на опціон і огляді. Так, ось такий цікавий значок з граніту. Це у нас реально камінь і якийсь дорогоцінний, недорогоцінний камінь. Я, чесно говоря, не знаю, нічого сказати не можу. Буде виставлений на опціон і огляді. Так, здається, це у нас плакетка. Всесоюзна філітаристична виставка 50 лет СССР. Ось така ось цікава настольна, можна так сказати, медаль, або ще кажу плакетка. Буде виставлена опціон Віоліті. Настольна медаль. Філітаристична виставка. Ось така ось зображення марки. Росія, кстати, написано буквою І українською. 35 копійок. Пам'ятна. Апрель. 1900, город Байконур. Вроде бы такие. А, город Байконур. Фу ты. Это город Байконур. Станислав Григорьевич, 11 город Байконур. Такая у нас. Так, что у нас еще есть? Памятная медаль такая вот. Могилевский. Обласний совет по туризму і екскурсіям. Такий настольна медаль. Так, ми зупиняємося. Така ось Госмузей історії космонавтики імені Циолковського, Калуга. Така ось настольна медаль. Цікава. Так, що у нас тут далі? У нас Калуга, до музею Циолковського, 1636-1676 год. Ну, вже така в мене була настольна медаль. Дублюється. Так, що у нас тут? Так, що у нас тут? Виставка філателістична, виставка 40. Почта. Рублей. Таке ось. Город Ленинск, Лазутин, СГ, 76-й. Дуже наш огляд. Ось така просто величезна медаль.
ВЛКСМ 1918-1968 в честь 50-летия Ленинского комсомола. Открылась медаль. Настольно заблочена. Так стоится на алюминиум. Выстыкалась у нас планка. Такой же выставится вместе с этими. Вот оно так и есть. До того и до того. Выставится на аукционе разом с теми. Так, у нас тут такие, честно говоря, даже не представляю, что это такие. Ну, что-то такая ось речь. Вот, так, у нас запонки галстуком с якимось комицем чорним. Не моя тема, не розбираюся. Є ось такі ось чорні запонки. Одним лотом підуть. Ось такі ось кульчики. СССРовські, це точно. Є якісь проби, не знаю. Так, це у нас якийсь значок. Що він себе представляє, чесно, не знаю. Який матеріал, також сказати не можу. Пластик, не пластик. Так, ось така ось підвісочка. Обертається у нас даний камінець там. Ну, так, що у нас ось така ось. Ну, так, що у нас такі ось запонки з камінчиками. Ну, це у нас розпаровано. Ось одна запонка, одна, один кульчик. Ось такий ось браслетик, біжутерка. Ну, є такі ось цікаві кульчики. Не можу сказати, не срібні, але, мабуть, все-таки ж СССРовських часів. Ось, на цьому у нас швидкий, мега-швидкий огляд лотів на аукціон Віоліці завершений. Ось, всі ці лоти, буду ще раз кажу, будуть виставлені на аукціон Віоліті. Ссылка на профіль в описі. Багато лотів виставлено, переходьте. Да, всі лоти будуть в мене виставлені не з одної гривні, не сподівайтеся. Ось, не можу я це халявно розставати. О, ще статі ось така ось буде виставлена сувенірна модель, монетка, січ на хортиці. Також бачу, що на аукціоні вони в Віоліті продаються, також будуть продажі. Все, на цьому наш швиденький вони завершується. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Дякую за увагу, прошу підписатися, поставити лайки. До побачення.